Громадська діячка, консультантка з питань інклюзії та безбар'єрності. В минулому – чемпіонка світу з карате у категорії ката. Уляна Пчолкіна нині допомагає таким, як вона, людям з інвалідністю. І крісло-колісне жодним чином не заважає їй жити звичним життям. Мені був 21 рік, я планувала стати акторкою. Я отримала травму в ДТП і після того я користуюся на постійній основі кріслом-колісним. Тому ніхто з нас не застрахований від своєї інвалідності. За 18 років на кріслі колісному Уляні постійно пропонували допомогу. Але ця допомога їй не завжди була потрібна. На вулиці мені досі можуть кидати гроші в каву, якщо ти стоїш стаканчиком. І не дуже придивляються до того, який в мене телефон, в чому я одягнута, яке моє крісло. Якщо виходити просто на вулиці, часто можна зіштовхнутися з жалістю, з цією благодійною моделлю, що крісло колісне, наприклад, та дорівнює пожаліти і відсутність грошей. Через стереотипи та упередження українці сприймають людей з інвалідністю як немічних, каже Ульяна. Та крісло колісне не вирок звичному активному життю. Я щаслива. Крісло-колісне не заважає мені бути щасливою, реалізованою, працювати, волонтерити, плакати, страждати, але не через мою інвалідність. Співчуття. Ось що найчастіше відчувають люди, коли бачать людину з інвалідністю. Ще третина опитаних зізналися про свій сум та печаль при такій зустрічі. Такі результати останнього дослідження, яке провели на замовлення громадської спілки «Ліга сильних». Це справді перше соціологічне дослідження, яке стосується сприйняття людей з інвалідністю в Україні. Воно є комплексним. У нас є кількісне опитування. Дар'я говорила про 2000 респондентів. У нас є глибинні інтерв'ю з людьми з інвалідністю. І у нас є фокус-групові дискусії. Українці не звикли взаємодіяти з людьми з інвалідністю і здебільшого взагалі уникають цієї теми. Така емоційна палітра середнього українця, вона збіднена. Я хочу щось хороше відчути, щось хороше проявити до людини з інвалідністю, але мені от тільки співчуття якось приходить на думку. І я далі вважаю, що краще, якщо я не буду демонструвати цього співчуття, я взагалі нічого не буду демонструвати, я буду дистанціюватися. Перш ніж сказати, подумайте. Існує безліч неправильних і навіть образливих термінів щодо звертання до людей з інвалідністю. Конвенція ООН наголошує, звертатись потрібно людина або особа з інвалідністю. А от чи знаємо ми, українці, як толерантно звертатись до людей, які мають інвалідність? Інваліди, не знаю. Людина на візку. З обмеженими можливостями. З обмеженими можливостями люди. Людина з вадами, можливо. Інваліди. Інваліди – це слово вже в нас не використовується. Ти що, не знаєш? Значить, не знаю. Правильна відповідь – людина з інвалідністю або людина з порушеннями. А ще, наприклад, коректно говорити, що людина на кріслі колісному не їздить, а ходить. Проте такі деталі мало хто знає. Дар'я Сидоренко, виконавча директорка Ліги сильних, пояснює, що нинішнє сприйняття людей з інвалідністю є наслідком пострадянщини. Такий підхід ґрунтується на медичному підході до інвалідності. Тобто в суспільстві вважається, що людям з інвалідністю потрібні лише певні медичні послуги. І на цьому їхня взаємодія, комунікація закінчується. Це не так. І Ліга сильних виступає за те, щоб підходи змінювалися і вони ґрунтувалися на правах осіб з інвалідністю. Якщо ми бачимо на вулиці чи у закладі людину з інвалідністю і виникає нестримне бажання допомогти, давайте подумаємо і запитаємо, а чи потрібна їй ця допомога? Та пам'ятаємо головне правило. Люди не мають відчувати співчуття, тому що до людей без інвалідності ми відчуваємо повагу. Каріна Шевченко, Микола Довгий та Олександр Корець. 5 канал.